Нарешті можемо поспілкуватися. Сергій Брачук, речник Одеської військової адміністрації, на зв'язку з моєю студією. Пане Сергію, рада, що ви з нами. Дякую, що приєднуєтеся. Давайте найперше про ситуацію в Одесі і Одещині, тому що кілька днів тому, я навіть зацитую це повідомлення, Одеса залишається в пріоритетах ворога, росіяни не полишають спроб її захопити. Об'єднування командування «Південь», така була заява, засоби масової інформації процитували. Що ви скажете, наскільки ви відчуваєте, що дійсно Одеса є зараз містом, яке під прицілом у ворога? Що можете сказати? Слава Україні. Ну, по-перше, у нас сьогодні день, якщо щодо оперативної ситуації, у нас лунають сигнали повітряної тривоги, але, слава Богу, минається день без обстрілів. І вчора не було, хоча загрози саме ракетних ударів, вони залишаються постійними і досить високими, тому що сьогодні говоримо, власне, про ризики нанесення ракетних ударів з кораблів Чорноморського флоту, з території тимчасово окупованого Криму. Ну і, звичайно, літаків стратегічної авіації. Бачимо, що ворог використовує і ці повітряні об'єкти, і ракети радянського, до речі, зразка, які летять і можуть падати не туди, куди їх цілять. І хоча це насправді добре, але інколи попадає житлові будинки і цивільні об'єкти, об'єкти інфраструктури. Що стосується того питання, власне, яке ви зараз мені задали, то ви знаєте, я от особисто нічого нового в цьому не відчуваю, не бачу і не чую, тому що наша Одеса, наша українська Одеса, вона була, є і найближчим часом, хочемо ми того чи ні, як і вся Україна, буде залишатися пріоритетних, як було сказано, планах ворога. Тому що ворог сьогодні воює, це знову таки не таємниця, нічого нового ми з вами не скажемо. Ворог воює на знищення нашої держави. А Одеса є невід'ємною частиною України, то тут питання, власне, і знімається саме собою. Ми розуміємо, що ворога не вдалося на суходолі нічого зробити у цьому напрямку, бо є Одеса мама, є Миколаїв тато. Тут повна співпраця і військово-політична, військово-соціальна, військово-економічна. Тобто управляється все, звичайно, з єдиного центру, і театр воєнних дій сьогодні у нас тут спільний. Да, Чорноморський флот Російської Федерації, острів Зміїний, це селище Біле, Ізмаїльський район, Одеської області, тому ми всі події навколо Зміїного сприймаємо, звичайно, надто чутливо. Тому бачимо, як на цьому клаптику української землі ворог намагається створити і певні системи протиповітряної оборони, туди там затягнув і потягнув свої знищені ракетні катери, також протидесантний малий катер. Ну, тобто він активізувався там, ворог, міни накидує, це теж зрозуміло. Єдине, що ми розуміємо, теж не менш гостро, що цей острів має бути або безлюдним, або суто українським під час війни, після війни однозначно українським. Ви знаєте, сьогодні на ринку... Скажіть, будь ласка, от ви почали говорити про Чорне море, акваторію Чорноморя, острів Зміїний. Останніми днями я все частіше чую прогнози щодо того, що треба робити з Чорноморським флотом Російської Федерації, тому що зернова криза у світі загрожує голодом великим континентам і мільйонам людей. І зараз це вже питання не лише українське, а питання світових політиків. Як ви ставитеся до прогнозів того, що Чорноморський флот має бути відведено, знищено, йому має бути завдано удару, для цього мають бути надані відповідне озброєння? Ну і чи можливий переговорний процес, власне кажучи, на високому політичному рівні, як ви вважаєте? Я б сказав так, що на мій погляд, сценарій або варіант рішення цієї проблематики, дійсно вже всесвітньої проблематики, це створення штучного геноциду, я б казав, продовольчо. Це вже навіть не криза, ну я кажу, що криза, геноцид для багатьох мільйонів, десятків мільйонів людей по всій планеті. Так от, власне, впевнений, що тут є військово-політичне рішення. Не може бути окремо політично, хоча, ну не знаю, я думаю, що тут саме військово-політичне. Тому що ми говоримо про те, що дійсно Чорноморський флот Російської Федерації заблокував. Ви знаєте, після того, як було заявлено Росією про те, що начебто вони готові відкрити гуманітарні якісь там коридори, я їх називаю зернові, але маєте українці розмінувати, відкрити нам оборону. Знаєте, не здивувався, якби вони сказали, що мінні тральщики туди російські мають в порт Одеса зайти і допомогти вивезти ті конвої з зерном. Ну, то, що вони з глузду давно з'їхали, це зрозуміло, це
констатація факту. Але тут інше питання, коли ми почали цю брехню російську викривати вчергове, що це брехня, по-перше, що ці всі маневри, так звані з гуманітарними коридорами, це дійсно неправда, це можливість зайти до наших територіальних, економічних вод, просто захопити в підсумку все те, що є українським і буде українським. Так на московських болотах зранку піднялося таке виття, щоб ви розуміли, з того, що ми відкрили, сказали, що це і є елемент інформаційно-психологічної спецоперації. Росія примірила чергово на себе невдало ту овчинку на вовче тіло, що, мовляв, ми миротворці. Росія знову створює, намагається створити собі таке інформаційне алібі. Ми добрі, українці такі погані, міни накидали і конвої ці, і це зерно не віддають. Більше того, пророкують оцей наратив російський Україні голод. Та в нас голоду не буде. Муки, пшениці достатньо як в Одесі, так і в інших областях нашої держави, не дивлячись на цю кровопролитну важку війну. В нас то не попухнуть з голоду, ви за собою дивіться. Так от, і ще раз кажу, тут військово-політичне рішення. Тут дуже багато залежить від наших країн-партнерів і союзників. І ви знаєте, мене сьогодні дуже порадило нарешті, що ми почули від міністра оборони України Олексія Резнікова те, що перемовини такі, наскільки я розумію, завершуються або вже завершені щодо організації певного флешмобу для кораблів Чорноморського флоту, тобто йти за напрямком екіпажу Москва, тому що з'явився організатор такого майбутнього, сподіваюсь, флешмобу – це ракети «Гарпун». Ну, наскільки я цю інформацію, сподіваюся, таки правильно зрозумів. Тобто, ще раз кажу, військово-політичний сценарій, він мусить бути однозначно, іншого не дано. Дивіться, Росія – ворог, Росія має… Чорного моря замінована, і це не лише проблема України, це проблема Болгарії, і це проблема Туреччини, тому що ці країни так само мають дотик до Чорного моря. В цьому напрямку можливі якісь контакти, переговори? Ну, фактично, Туреччина і Чорне море, і Одеса, паром – це була така лінія комунікації, лінія поставок товарів дуже активна. Зараз, я думаю, що ця країна так само страждає від проблем. Звичайно, тут я не буду коментувати, звичайно, знаєте, такі зовнішньополітичні якісь вектори у цьому плані. Я не маю на те ні повноважень, ні компетенції, лише якусь власну думку, але я теж не буду наразі її висловлювати. Погоджуюся з вами, що тут дійсно більше, набагато більше спільно, ніж там з цією ж Росією, зрозуміло, тим більше в умовах війни. Ми прекрасно бачимо, і що ця проблема, вона дійсно для тих країн, які ви назвали, і ті міни вже ловила і Туреччина, і ловила Болгарія біля своїх берегів, і Румунія, власне, знищувала. Ну і ви бачите, що ми тут ловимо таке смертоносне добро в лапках, що ну просто дійсно це проблематика величезна. Країни-союзники нам допоможуть, але головна біда в тому, що росіяни накидали цих мін, а українці мають то все прибирати. Ми приберемо, але після того, як прибереться Чорноморський флот Російської Федерації. Нехай десь там у Новоросійськ, будь ласка, там базується, там і залишається. Так, питання практичне, яке хвилює велику кількість людей. Пальне, Одеса, Одеська область, бензин, дизель, газ і так далі. І сіль. Що скажете мені про це? Ну, по-перше, щодо солі. Ви знаєте, сіль була, є і буде. Тому що цей певний ажіотаж, який виник, він штучно. Я в цьому більше ніж переконаний. Мене більше хвилює, коли питання солі виникає, щоб не зникла сіль української землі. Ми говоримо про наших кращих представників, про нашу молодь, про нашу, власне, національну генетику. Бо з війною ми втрачаємо, на жаль, це все. Якщо ми говоримо про сіль, то Одеса точно для України зробить все можливе, тому що тут у нас і куяльник є. Випарювати сіль ми вміємо. І згадаємо, як це робили наші пращури. У нас є поклади теж солі, вже вчені про це говорять, що там набагато років вистачить. Все-таки, власне, б закликав не творити ажіотаж, звертаючись до людей. Ну, це штучно. Це все штучно. І все-таки сподіваюся на людей, що вони отямляться, так? Ну, скільки тієї солі потрібно, власне? Щодо пального, проблематика є певна, але той ажіотаж, який був, він все-таки збитий. Я розумію, що, ще раз кажу, проблематика певна є. Я взагалі прихильник того, що нам спочатку треба заправляти все, що працює на оборону,
Я про військову техніку, зокрема, про транспорт комунальної, критичної інфраструктури. Не можна дещо і перетерпіти. Ну, цінники вже змінилися. Якщо я бачу те, що зараз бачу, у нас вони дещо вищі, звичайно. Але, власне, заправитися можна, кому це необхідно. І ще раз кажу, ажіотаж, ну, він зникає потихеньку. Ну, це правда. Тому що логістичні шляхи налаштовані і пальний є. Ну, в Одесі, щоб не було чогось, так? Ну, такого не буває. Тому місто працює, місто живе, область працює. Мене зараз більше дійсно хвилює, як буде з врожаєм наше майбутнє. Так, бо ми розуміємо, що це теж елемент оборони. Наш аграрний сектор. Треба і урожай збирати, і треба формувати резерви і ресурси для того, щоб продовжувати боротьбу. А те, що ми в ній вистоїмо, переможемо, я у цьому просто не сумніваюся. Знаєте, я теж у цьому не сумніваюся, але ми повинні, як ви кажете, тримати руку на пульсі, аналізувати все, що відбувається, звичайно. Зокрема, і пальне, і сіль, і інші продукти, тому що для людей ця інформація важлива. У нас є 30 секунд, будь ласка, для того, щоб фактично якось підсумувати нашу з вами розмову. Настрій одеситів, як вони зараз сприймають інформацію? Україна понад усе, Одеса була, є і буде українською. Чорноморською посмішкою до вас. Дякую, спасибі. Спасибі за включення. Сергій Брачук, речник Одеської військової адміністрації. Навіть з містами, з областями, які є близько до солоної води, ми говоримо про дефіцит солі в Україні.